Росіяни намагаються тиснути на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Сумарно, станом на вечір, 31 атака. Штурмують росіяни в райони Греківки, Дружелюбівки, Макіївки. Намагаються зламати українську оборону і на Сіверському відтинку фронту. Про оперативну ситуацію в районі Борової на Харківщині розпитаємо Миколу Волохова на псевдо Абдула, командира підрозділу ТЕРА 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Миколо, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Пане Миколо, насамперед хочу сказати всім глядачам про те, що підрозділ ТЕРА 3-ї окремої штурмової бригади оголосив збір на систему РЕП для свого підрозділу. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю систему. А поки ви розповідаєте, я хочу сказати, що зараз на ваших екранах є QR-коди. Будь ласка, долучайтеся, донатьте, допомагайте нашій армії перемагати нашого спільного ворога. Пане Миколо, будь ласка. Давайте я спробую про ці трошки складні матерії щодо радіоелектронної боротьби пояснити простими словами. Ворог також має FPV-дрони «Камікадзе», як і ми, всім добре відомі. І, на жаль, останнім часом він почав частіше до них долітати. От конкретно причина, чому ви взагалі ініціювали такий збір, це 7-дюймовий дрон «Камікадзе» російського виробництва. На жаль, бачите, алюмінієва рама – характерна ознака російських дронів. Вони самі їх випускають, хочуть бути якось економічно незалежними. Так от, оцей дрон долетів до наших позицій. Він не вибухнув, не спрацював підривник, але він фізично долетів, а раніше такого не було. Ми прикриваємо свої позиції засобами радіоелектронної боротьби, які глушать сигнал цих дронів, для того, щоб вони не нанесли шкоду нашим бійцям. Чому так сталося? Тому що ворог постійно розвивається, ведеться так звана гонка озброєння, і те, що вчора ще працювало, сьогодні вже не працює. Той щит, який вчора захищав наших бійців, сьогодні вже не може їх захистити. Ми розуміємо, в чому причина. Ми це все дослідили і розуміємо, що нам потрібні, я покажу, як це все виглядає приблизно. Бачите, такі величезні, досить футуристичні антени. А це така штука, оцей такий, бачите, величезний ящик. От. Він допоможе зробити так, щоб ці дрони не долітали до наших бійців, щоб ці дрони десь губилися і не могли нанести враження. Це надзвичайно важливо, маємо показати ворогу, що ми адаптуємо, коли він змінює свою технологію для враження, ми змінюємо свою технологію для захисту, щоб йому не здавалося, що є якась перспектива розмножити отакі от дрони і знищити нашу піхоту. Тому, друзі, вибачте, що я трошки заемоційний, можливо, але це стосується життя моїх товаришів, це стосується безпеки, логістики. Мало за те, це стосується ефективності застосування наших FPV-дронів, тому що дуже важко працювати і літати, наносити враження ворогу, коли над тобою з'їжджають ворожі дрони. Це дуже сильно відволікає і давить, знаєте, як стрільба по піхоті її подавлює, це подавлює розрахунки дроністів. Тому це щит, який дозволить нам ефективно використати наше озброєння і знищити більше кацапів, зберегши життя наших бійців. А я хочу додати, пане Миколо, що, власне, одна система ситуацію не змінить. Чим більше, тим краще. Звичайно же, доєднуюсь до ваших слів, що треба, ну, треба як найкраще захищати наших оборонців для того, щоб вони ефективніше працювали на фронті. Тому, будь ласка, доєднуйтесь до збору. QR-код ви зараз бачите на своїх екранах. Пане Миколо, ви показали зараз нам ось цей безпілотник FPV-дрон. Як часто росіяни випускають по позиціям українців от такі от безпілотники? Надзвичайно часто. Навіть насправді складно сказати, якщо колись це виглядало так, що ще можна було підрахувати кількість пусків, принаймні в зоні діяльності відповідальності однієї бригади, то зараз цей лік іде на сотні в день. Сотні в день випускаються, дуже велику кількість. Принаймні, я буду казати за зону відповідальності рідної бригади, тому що важко орієнтуватися у всьому загалом, тут хоч якось можливо це робити. Сотні пусків робить ворог, наші системи радіоелектронної боротьби заважають йому це робити дуже суттєво. Ми дуже дбаємо про здоров'я і життя нашої піхоти, а FPV-дрони – це одна із зараз найбільших загроз, тому що він має дуже високу точність, і фактично він може знаходити цілі і влучати дуже хірургічно. Більшу частину, звичайно, виходить посадити або ребами, або стрілецькою зброєю, або ще певними способами впливу, але певна кількість і долітає. І насправді, щоб зменшити цей відсоток, ми і збираємо на більш новітні засоби радіоелектронної боротьби.
цей засіб він зменшить відсоток тих дронів, які будуть мати потенціал долетіти. Це дуже важливо. Ворог еволюціонує. Не будемо одягати рожеві окуляри і казати, що він якийсь слабкий чи дурний. Будемо пам'ятати, що у Росії дуже гарні економічні взаємозв'язки з Китаєм, що дає їм можливості отримати велику кількість компонентів для побудови цих дронів. І потенціально вони можуть мати їх навіть ще більше, ніж мають зараз. Пане Микола, не можу вас не спитати. Нещодавно ми з вами в ефірі розмовляли про важкі дрони, на які ви теж оголошували збір. Чи є результати? Як ці дрони вже проявляють себе на фронті? Безумовно, результати є. Я, знаєте, от перше, що відповім, хочу подякувати всім українцям, хто донатив підрозділу Тера на важкі FPV-дрони «Камікадзе». Хочу подякувати каналу «Україна», єдиному телемарафону. До речі, на каналі «Україна» ми цей збір закрили. Збирали ми не тільки на вашому каналі, але така, хай буде невеличка для вас ачівочка, що закрили ми його саме у вас, за що я вам окремо дуже сильно вдячний. Так, вони працюють, і от давайте я вам, крім їх основної функції, нагадаю параметри, що це такий величезний дрон, який здатен нести до 5 кілограмів корисного навантаження. Ми тоді бачили, що це буде ефективно застосовано для руйнації ворожих бліндажів. Але нещодавно цим дроном знайшлося ще одне застосування. Всі чудово знають про дрони-дракони. Ми називаємо їх дракарісами. Мені трохи більше подобається така назва насправді. В 3-й окремій штурмовій бригаді ми опанували цю технологію. І так от, у цьому комплексі, давайте я так це буду називати, бо там не тільки дрон, там ще специфічні модифікації. В цьому комплексі приймає участь якраз такий важкий дрон, який здатен нести той боєприпас, який спалює російські посадки, окуповані росіянами посадки. Зараз якраз час їм горіти, все підсохло, а дощі ще не почалися. Хто не знає або не забув дрони-дракони або дракаріси, це ті дрони, які за допомогою підпалюваних сумішей розкидають їх і палять російські позиції. І це насправді також продовження думки знищення їхніх оборонних рубежів, тому що вогонь прямо дуже серйозний ворог, вогонь і дим, а як наслідок вогню, дуже серйозний ворог російських укріплень. Це так кшталт вогнемету, тільки на безпілотнику, я правильно розумію? Трошечки, скажімо так, ефект той самий, але не треба ризикувати людиною. Чому насправді відмовилися від вогнеметників? Тому що компанія американська у В'єтнамі, що Друга світова, показала, що вогнеметник є дуже вразливою ціллю. Тобто, уявляєте, ця людина має на собі нести цю суміш. Ця суміш, власне, вона є дуже небезпечна, вона може знаходитися під тиском, або вона вступає в хімічну реакцію з повітрям, як, наприклад, як магній за рахунок хімічної реакції виділяє велику кількість тепла. І наскільки це небезпечно для людини, яка це несе, і дрон-безпілотник, FPV-дрон, власне, і ті дрони, на які ми разом з вами закрили збір, вони вирішують це питання. Тобто можна застосовувати дуже потужну зброю, вогонь взагалі дуже потужна зброя, і при цьому не ризикувати людським життям. А зараз підрозділу Тера, 3-ї окремої штурмової бригади, дуже потрібні системи РЕБ. Задонатити на ці системи ви можете, перейшовши за QR-кодом, який ви зараз бачите на своїх екранах. Будь ласка, допомагайте нашій армії нищити ворога на нашій землі. Пане Микола, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію на вашій ділянці фронту. Ворог продовжує бути вкрай активним. Продовжує бути вкрай активним, причому останній час мені здавалося, що ми прямо от вирішили проблему з бронетехнікою, що її була певна динаміка з самого початку заходу 3-ї окремої штурмової в зону відповідальності на Харківщині. Техніки ставало менше. Спершу її було надзвичайно багато, ми її палили, її ставало менше, а на даний момент ми спостерігаємо збільшення бронетехніки, збільшення активності Росії, використанні танків, використанні бронетранспортерів, бойових машин піхоти. Це якби проблема, тому що це значить, що у них є потенціал і бажання, тобто вони таким чином якби намагаються провести розвідку боєм, щоб прощупати наші оборонні рубежі.
Ну і давайте так скажімо, по відношенню до сезону року і погоди. Скоро почнеться те, що росіяни називають розпутіться, і застосовувати бронетехніку так не буде можна багато, як зараз. І ніби як здається, що вони хочуть зробити ривок, хочуть покращити свої позиції, хочуть вибити нас, до речі, з тієї ділянки, яку не так давно ми відбили у них, ці 2 квадратні кілометри землі, але це 2 квадратні кілометри, але одночасно це такий гучний ляпас по обличчю ворога, тому що ми взяли їх силами в 2,5 раз менше, ніж вони там утримували, нанесли їм жахливі втрати, і взагалі це для них була дуже-дуже велика така неочікувана ситуація. Якщо говорити про більш конкретні числа, то, друзі, 3-я окрема штурмова бригада спеціально для всіх, хто цікавиться об'єктивними результатами, а треба ними цікавитися, вони... Ми проводимо таку статистику, і от зараз свіжа висить, щотижня ми її викладаємо. Можете зайти на телеграм-канал 3-ї окремої штурмової бригади. Я прямо зачитаю, от у мене телефон в руках. 124,2, 174,3, 8 БМП знищено, 9 гармат, 2 танки, 14 мотоциклів, будь ласочка, 8 бліндажів укриттів, в тому числі за допомогою тих дронів, на які ми разом зібрали. За що я ще раз хочу подякувати вам і всім, хто на них донатив. І купу всілякої іншої техніки. Знищуємо ворожі комплекси радіорозвідки, радіоелектронної боротьби. Знищуємо позиції з їхньою піхотою, знищуємо позиції з їхніми дроністами. Ми постійно, нас штаб веде моніторинг, щоб ми знали, наскільки ми ефективні і покращували свої результати. Але, от, на жаль, за останній час підвищилася активність бронетехніки, ми боремося з цим, знищуємо її, але для мене це особисто такий маркер, що росіяни продовжують мати намір вести активні штурмові дії, які вони ведуть постійно піхотою, але зараз ще долучилася і броня. Пане Микола, ну я так розумію, що на вашій ділянці фронту ворог відчуває себе максимально некомфортно. Це вже така стала, мабуть, традиція, що там, де знаходиться 3-я окрема штурмова, ворогу не дуже подобається. Я гадаю, що, власне, з цим також пов'язана його така активність, скажімо, завжди підвищена. Буває таке, що, спілкуючись з союзниками, десь відбувається затишшя, а наші хлопці, хто знаходиться на передку, бійці штурмових механізованих батальйонів, окремих розвідувальних рот, кажуть, у нас затишшя немає. Ну як? Яке затишшя? І от коли ми аналізуємо це, в тому числі є такий фактор, як те, що от для ворога ми як така скапка, дуже неприємна, з якою вони хочуть щось зробити, але нічого не можуть. Тому якось це ковиряють, результату ніякого немає. Бахмутський, Авдіївський напрямок, всі ті страждання і всі ті втрати, які 3-я штурмова завдала росіянам, звичайно, примушують їхнє командування якось бути більш активним, щоб показати, що ось вони там щось можуть проти нас подіяти. Ну, знову ж таки, з гарних новин, що виходить у них, ну, давайте так, скажімо так, не дуже. Професіоналізм бійців на місцях, професіоналізм командування і постійне удосконалення, от як цей приклад. Зайдіть на телеграм-канал 3-ї штурмової, подивіться, з кожного тижня результат покращується. Ми знаємо, наскільки ми ефективні чи неефективні. І, власне, це такий KPI, об'єктивний контроль того, наскільки ж все гарно чи погано. Ми з цим постійно працюємо, цьому уділяється надзвичайно велика увага з точки зору командування бригади. І от якось на цьому і базується, мабуть, причина такої підвищеної російської ненависті до нас. Пан Микола, на жаль, наш час добігає кінця. Будь ласка, покажіть ще оцей FPV-дрон ворога. Я нагадаю, що підрозділ ТЕРА 3-ї окремої штурмової бригади оголосив збір на системи РЕБ для того, щоб отакі безпілотники ворога не долітали до наших позицій. Будь ласка, за QR-кодом переходьте, допомагайте, донатьте. Кожна гривня має дуже велику силу і допомагає нашим захисникам боронити нашу землю. Пане Микола, дякую, друзі, вам. Дякую вам, друзі, щоб такі дрони не долітали, я коротко, 2 словами. Нам потрібні отакі от чемодани з величезними футуристичними антенами для захисту. Дайте нам щір, щоб ми могли нищити кацапів, щоб ми могли робити це ефективно і повернутися цілими додому. І чим більше буде систем РЕБ, тим ефективніше буде робота наших захисників. Дякую вам дуже, пане Микола. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це був Микола Волохов на псевдо Абдула, командир підрозділу ТЕРА 3-ї окремої штурмової бригади.